Шановний Андрій Володимировичу, по-перше, дякую, що ви підтримуєте пріоритетність промислових законопроєктів. І на наступний сесійний тиждень ми проведемо День промислового розвитку в парламенті. Там є фундаментальні законопроєкти, які потребують невідкладного розгляду. Ви вже називали індустріальні парки. Це також безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це також законопроєкт «Купуй українське, плати українцям», який знаходиться на розгляді. Це дуже важливо. Але, по-друге, я хочу звернутися до першого віце-прем'єра, міністра економіки Степана Івановича Кубіва. В новинах повідомляють, що Україна має рекордні врожаї, рекордний експорт зернових. Понад 40 мільйонів тонн зернових минулого року експортовано. Це втричі більше, ніж в 2010 році. Але в мене дуже просте питання. Чи відобразилось це на добробуті українців, українського села, на розвитку української економіки? Нам розповідають казки про аграрну наддержаву, а перетворюють нас на банальну сировинну колонію. Ви подивіться на наш експорт. Майже 3 мільярди в експорті – це зерно, пшениця, і при цьому менше 100 мільйонів доларів США – це борошно. Тобто ми експортуємо сировину, яка коштує 3 копійки, щоб потім в інших країнах з неї зробили готову продукцію. Тому в мене питання до вас, шановний Степан Іванович, яку сторону обіймаєте ви? Чи ви за українську промисловість, інновації, розвиток, чи ви за аграрно-сировинний додаток інших країн? Яка ваша позиція по ключових промислових законах? Індустріальні парки, безкоштовне приєднання до інженерних мереж, купуй українське, плати українцям. Озвучте, будь ласка. І нарешті я звертаюсь, Андрій Володимирович, до вас. Прошу на цей сесійний тиждень поставити в пріоритет законопроект 5495 про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, для того, щоб ми перекрили економічні кордони України, і закон про мораторій на експорт лісу запрацював на... 30 секунд, будь ласка. Для того, щоб мораторій на експорт лісу-кругляка запрацював наповну, ще більш потужно, ніж працює зараз. Прошу поставити на цей сесійний тиждень 7365 на захист українських експортерів. Дуже важливий антикорупційний промисловий інвестиційний законопроект. Також прошу підняти в пріоритеті законопроект 4591 про установу бізнес-омбудсмену для реального, а не номінального захисту малого і середнього бізнесу в Україні і залучення інвестицій в українську промисловість.